Поки Україна чекає на вакцину, яку обіцяють наприкінці січня, а сьогодні вже 26-те, у світі імунізація триває повним ходом. У лідерах Ізраїль тут вже щепили 3,5 мільйони людей. На другому місці – Об'єднані Арабські Емірати, третій – Сейшели. У Великій Британії, де ковід нині бушує, щеплення отримали вже 8 мільйонів людей, пропорційно 10 зі 100. У ВООЗ тим часом наголошують, аби знищити пандемію, вакцинуватися має якомога більше людей по всьому світу. І, вочевидь, цього року це не вдасться. Андрій Гетьман продовжить. Лідер із вакцинування – Ізраїль. Пропорційно зі 100 людей 40 отримали медпрепарат, а це 3,5 мільйони ізраїльтян. З неділі щеплюють підлітків віком від 16 до 18 років, щоб вони могли скласти шкільні іспити. Тель-Авів вартості вакцини не розголошує, але преса дізналася, Ізраїль погодився платити вдвічі більше, ніж Євросоюз. За різними даними, від 30 до 47 доларів за дозу. І при цьому зробив замовлення одним з перших. Прем'єр ще на початку січня подав громадянам особистий приклад. Ми зможемо відкрити нашу економіку, паби, спортивні зали, синагоги і театри, але ви маєте зробити дві речі – провакцинуватися і дотримуватися умов локдауну. На другому місці – заможні Об'єднані Арабські Емірати. Там чверть населення, 2,5 мільйони, уже отримали вакцину. На третьому – Сейшели, кожен п'ятий або 18 тисяч остров'ян. Далі Великобританія, яку накрила друга хвиля ковіду. Там отримав вакцину кожен десятий. Загалом 8 мільйонів британців. Зате ін'єкцію зробили три чверті жителів королівства віком від 80 років. Вакцинують також медиків і соціальних працівників. Борис Джонсон переконує у необхідності імунізації, адже країна на п'ятому місці у світі за кількістю хворих. Смертність за останній тиждень суттєво зросла – від 600 до 1500 людей щодня. Нам потрібне рішення, яке дасть максимум гарантій безпеки від нових штамів з-за кордону. І це продовження вакцинації населення. До кінця лютого наша мета – щеплювати всіх у вразливих групах. США у п'ятницю досягли рекордної кількості вакцинування за добу. Препарати отримали 1 800 000 людей. Щоб охопити більше громадян, використовують стадіони. До кінця вересня планують вакцинувати 100 мільйонів американців, близько третини населення. Ентоні Фаусі, головний науковець, який розробляє для Білого Дому антиковідну політику, переконує, до кінця літа близько 80% дорослих буде провакциновано. Якщо від 75 до 80% американців буде провакциновано, тоді настане такий рівень колективного імунітету, який поверне нас до нормального життя. Якщо ми досягнемо цього до кінця літа, то впевнено увійдемо в осінь. Вакцина сама по собі не поборе коронавірус, вважають у ВООЗ. Потрібно досягти колективного імунітету не лише в заможних країнах, але й по всьому світу. Ми не досягнемо колективного імунітету у 2021 році, якщо навіть кілька країн випадуть з вакцинації. Це як дірка в кишені. Тоді люди по всьому світу не будуть захищені. В Польщі за останній тиждень від 4 до 7 тисяч нових випадків ковід на день. Уряд закликає населення до вакцинації, адже опитування показали, що певна частина поляків скептично налаштовані до імунізації. Тож прем'єр взявся переконувати особисто. Дуже важливо пам'ятати, ефективність вакцини залежить від того, яка кількість населення імунізується. Що більший відсоток, то швидше скажемо коронавірусу «до побачення». Андрій Гетьман, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.